Вітаю вас, шановні друзі. Ось і субота, і програма «Арт-простір» вже на часі. Мене звати Галина Щерба. І сьогодні ми будемо говорити про те, як розповісти свою історію. До речі, кожен із нас час від часу розповідає історії зі свого чи з чужого життя. Але як розказати історію так, щоб вона запам'яталася? Як створити яскравий образ, щоб він насправді залишив свій слід у вашій душі? Про це знають гості нашої студії. До нас завітали автор дитячих казок Євген Погорілов та художниця Аліса Грабко. Вітаю вас. Здравствуйте. Добрий вечір. Я рада бачити у нас таких гостей, дуже творчих. І для того, щоб наші глядачі могли більше про вас дізнатися, пропоную подивитися візитні картки. Отже, Євген Погорілов. Євген Погорєлов – автор проєкту «Казки Погорєлова», директор з маркетингу в освітній компанії. На його рахунку – проєкти в галузі фотографії та креативного відеопродакшену. Зараз розвиває напрям сторітелінгу для дітей. Живе під гаслом «Робимо світ кращим». І ще одна дуже творча гостя – Аліса Грабко. Дивимося візитну картку. Аліса Грабко – художник-ілюстратор, викладачка образотворчого мистецтва і натхненниця дитячої творчості. Один із організаторів кіноклубу, а також розважально-пізнавальних квестів у Миколаєві. Діє за принципом Конфуція – вибери собі роботу до душі, і тобі не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Отже, наші гості дуже творчі, дуже талановиті і мають великий досвід спілкування, творчості, натхнення, і готові ним поділитися і з вами, шановні друзі. Давайте почнемо, почнемо із такого одного факту, з якого ми потім будемо створювати свою історію. Отже, у вас зараз ви захоплені новим проєктом – сторітелінг. Модний такий проєкт. Але я думаю, що про нього не гріх сказати і пояснити, що воно собою являє, що це таке. Да, ви абсолютно праві. Він дійсно модний на сьогодні. В там, Миколаєві, наприклад, він там тільки починає там свою ходу, да, починає свою популярну ходу, а в інших містах, там більш великих, він вже трохи відомий. Бізнес його вже взяв на озброєння. Да, звичайно, бізнес – це, мабуть, один з перших, хто взяв його на озброєння. Щодо дітей, да, щодо там сторітелінгу для дітей, сам та частина його, яку ми впроваджуємо, то вона абсолютно не поширена. І навіть якщо там шукати інформацію, ми там коли готували там перший воркшоп, то ми дуже довго готувалися, там декілька місяців, і ми просто шукали інформацію, як це подають дітям, і насправді ніяк. Да? Тобто для бізнесу, да, будь ласка, там як створити презентацію, да, будь ласка, як створити презентацію для партнерів, да, ось вона, як створити персональну історію керівника там компанії і як її цікаво розповісти, да, безліч інформації. Що дати дітям, немає. Але моя особиста думка така, що з дітьми ми можемо зараз ще набагато більше всього зробити. І задля того, саме їм треба давати сьогодні вміння цікаво розповідати історії. Тому що вони це вміння в собі збережуть, вони принесуть його далі, вони будуть його розвивати. І на той час, коли вони вже будуть більш дорослими, для них це буде просто дуже легко. І я глибоко переконаний в тому, що дуже корисно. І саме цей напрямок ми взяли, але він не скільки окремий напрямок для нас, да, скільки він якось логічно випливає з того, що ми робимо, що ми такий творчий проєкт, ми пишемо казки, ми їх подаємо дітям, ми пробуємо робити так, щоб ці казки були корисні в освітньому плані. І сторітелінг – це також така частина освітнього моменту, який ми робимо для дітей. Ну, ви, я так розумію, також створюєте свою історію вже, але для дітей. Що ж, які ви для себе виокремили правила створення історії? Я думаю, що вони для глядачів будуть дуже корисними і для бізнесменів, і для просто матусь,
і татусів, бабусь і дідусів, які, власне, вже за своїм статусом розказують дітям історії, а дітки розказують їм свої? Ну, я думаю, що головне правило – це почати розказувати історії, почати створювати історії. Я думаю, що головне правило, якщо ми там беремо бабусь, дідусів, татусь, мам, то треба просто не забувати про те, що дитині треба розповідати історію. А там вона піде. Тобто для дитини вдома будь-яка історія, будь-яка казочка, вона вже цікава, тому що тут сам процес важливий. Ми не дарма кажемо, що ну, частина користі від нашого проєкту, да, це можливість провести час разом з батьками. Тому що зараз його не дуже багато, і треба його там знаходити якось. І от казки – це така можливість. Щодо історії, як краще це робити, да, то ну, для того ми проводимо воркшопи, для того ми, я думаю, що десь середини літа вже, може, ну, ближче до кінця ми повноцінний курс запустимо там, на 10-12 занять, там де як для дітей, так і для дорослих вони вже зрозуміють, як це дійсно робити, спробують щось робити, отримують якісь там коментарі щодо там, помилок, якщо вони будуть. Сьогодні ми робимо такі вступні воркшопи. Ми розказуємо там про три частини, да, з яких складається історія. Ми розказуємо про те, як краще з одної частини в іншу переходити, як із вступу до там піти до кульмінації, як після кульмінації там завершення показати. Тобто ми розказуємо про якісь такі, ну, я не можу сказати таємниці, да, вони там багатьом письменникам відомі, але ну, такі штуки, які діти не розуміють, може, десь підсвідомо розуміють, але ну, так, щоб не можуть їх назвати. І це речі, які там роблять історію більш цікавішими. Це там якісь несподівані, там, я не знаю, обрати сюжету там, і так далі. І ну, ці всі речі, вони зараз, це фундамент, вони побудують в дитині розуміння, що не можна створити історію без головного героя, да? Ну, тому що вона буде трошки нецікава. Не можна створити історію про там, великий проміжок часу. Да? Історія – це завжди одна подія, і ми її описуємо. В цій події може бути якихось декілька фактів, якихось там на шляху, наприклад, головного героя можуть бути там перетини, які, з якими він там якось бореться, але це, в принципі, про одну історію. Історія завжди про одну історію. Ми це все розказуємо дітям, що у героя має бути антигерой, да? Або якась ну, не загроза, якась там сила, яка йому заважає. І тому що вся історія будується на тому, як він бореться з цією силою. Як я вже казав, що це може бути ну, не персона, да? Це може бути там якась природа, або річ, фактор, да. Так. Або навіть ти сам, да? Тобто ти можеш боротися з от нещодавно ми над своїм страхом, так? На наших, чи, да, навпаки, абсолютно з іншими почуттями. Ти можеш боротися зі своїм страхом, зі своєю лінію, з можливістю згаяти час і так далі. І насправді такі бої, вони ну, найважливіші в житті. І дитина ну, має розуміти, що це важливо. І вона навіть коли розповідає історію просто сама собі, ми, знаєте, ми коли проговорюємо, ми це розуміємо краще, навіть для себе. І це дуже корисно, навіть якщо вона не буде розповідати цю історію, саме цю історію однолітком, то вона її сформує в голові і для себе скаже, оу, так я розумію, що отут я, наприклад, там, зробив там, корисний вчинок, да? А отут я, наприклад, ну, зробив якийсь там, незрозумілий вчинок. Тобто це для самоаналізу дитини так, це дитина дуже корисна пізнає штука. Пізнає себе, так? І навколишній світ. Одна з умов успішної історії – це яскраві образи, яскраві картинки. Ось тут ми звертаємося до Аліси. Хто, як не художник, може не тільки побачити у себе десь у своєму світі, так, внутрішньому картину, а ще й передати її для інших. Алісо, в чому секрет яскравого образу? Ну, мабуть, секрету як такового нет. Главное найти общий язык с человеком, который создал эту историю в первую очередь, потому что в голове у художника сразу возникает очень много каких-то разных образов, и
попасть именно в ту, которую понравится писателю, чтобы это полностью отображало, это уже задача вот такого общего тандема. Но на самом деле есть как бы какие-то определенные моменты, которые помогают человеку осознать. То есть вот на этом мероприятии, которое недавно прошло, я рассказывала деткам, что очень часто в кино, в играх, в литературе используют определенные прототипы героев. Допустим, берется человек, который существует на самом деле, он почему-то художнику вот напоминает того персонажа, который существует уже, да, которого он рисует. Да, это, например, ну это понятно, это известный персонаж, это Ван Гог. Тут было несложно, он существует, да, и допустим его сделать. А дети про него не знают? Некоторые дети знают, которые занимаются каким-то определенным творчеством. Допустим, я как преподаватель, мои дети очень много знают о Ван Гоге, потому что я сама большой его фанат, можно сказать, поклонник. И... Але вони повинні подивитися на цю картину і зрозуміти, що це людина незвичайна і що соняхи відіграють неабияку роль у його житті. Так, звісно, звісно, да. То есть, дуже багато... Я могу вот, вот эту привести картиночку в пример. Этот персонаж уже создан, и, кстати, он участвовал в книге, которую я иллюстрировала у Жени. Это персонаж, это моя сестра, Даша. И с ней рисуется практически любой персонаж, там, где должен быть миленький какой-то ребеночек, приятненький. Для меня она всегда вот ассоциируется с таким персонажем. И мы показывали, я показывала ряд... иллюстрации, ряд фотографий, и дети узнавали в них персонажей, допустим, там Белоснежка, Золушка. Вот мы смотрим на фотографии прототип, и это, наверное, один из таких вот успехов. Также я рассказывала им, что у художников очень много существует такие вот папки, наборы, где они собирают вырезки из журналов, фотографии, какие-то места, которые им интересны. И потом это все используется или для вдохновения, как минимум, или с этого рисуются уже готовые какие-то образы, ситуации. У вас також такие? Да, у меня есть, но это уже, конечно, в электронном носителе, это в разных соцсетях, на телефоне, я могу сама идти запечатлеть, что мне понравилось, допустим, на телефон. Сохраняю очень много подборок различных иллюстраторов, за которыми я активно слежу, которые мне нравятся, и потом использую их как минимум для вдохновения. Вот какой-то творческий кризис, как сейчас модно говорить, арт-блок, и ты открываешь эту папочку, просматриваешь. Я думала, это только у журналистов такая хвороба, а у художников своя. Да, это, конечно. Скажите, пожалуйста. А як вам вдається знайти спільну мову, щоб передати замисел автора? Тому що це треба якусь хвилю піймати, це подивитися на світ очима автора казки, автора історії, і потім передати його відчуття, щоб він не сказав, що ви тут мені зобразили, я уявляю собі Ван Гога інакше. В моем случае было хорошо, что мне дали выбор. Женя показал все истории, которые у него существуют, и я начала как бы, да, с какой-то одной. Мне сразу эта история как бы запала в душу, она мне понравилась, она легла мне в сердце. Это, наверное, был один из главных моментов, то, что все-таки я считаю, что наш как бы, тандем творческий сложился успешно. Сразу, прочитав эту книгу, я подумала, какой может быть персонаж, и это была моя сестра. И как бы отталкиваясь оттуда, я создала ряд эскизов, которые Женя потом одобрял или не одобрял. Но я так поняла, что тебе не сразу не все понравились иллюстрации, которые были. А потом в процессе как-то ты понял по-другому, да? Кто за кого? Историю трошечки переробляли під картинки, чи картинки під історію? Ні, ну, історію ми не переробляли, це така принципова позиція. Історія вже була написана, ну, трошки раніше, тому що там, якщо казати про історію цієї історії, да, то вона, ну, там трохи старіша, ніж, наприклад, малюнки Аліси, і там спочатку вона в одному форматі була, а зараз вже в такому повноцінному кольоровому. І тут, ну, стало питання, щоб переілюструвати це і зробити щось, ну, нове. І, ну, саме в такому форматі ми обрали шлях, що ми ілюстратору даємо абсолютно просто, ну, свободу дій і кажемо, обирай будь-який епізод, обирай будь-яку ситуацію, будь-яку подію з цієї історії і проілюструй її. Їх, ну, має бути там приблизно 4-5 для того, щоб, ну, вони якось доповнювали уяву дітей, коли вони будуть читати, але будь-яку. І Аліса дійсно, на мій погляд, вибрала дуже цікаві фрагменти, дуже цікаві події і, ну, можливо, були якісь...
ну, якісь моменти, да, по яким ми там щось доповнювали, це там якісь деталі просто в ілюстрації. Тобто там не вистачає скляночки на кухні, не вистачає там стільця, щоб він був трохи старіший, тому що да, там, ну, і це такі дрібниці, на мій погляд, що ну просто деталі. А в принципі, вона абсолютно точно ну, подивилася очима автора да, на цю історію. Вона, ну, наскільки це можливо, да? Тому що мені насправді було цікаво дивитися на її ілюстрації, тому також що... Також її очима, да, так? Да, тому що я так, вау, а я не уявляв так цю дівчину, наприклад. Але вона мені подобається. І я тут же був як читач, тому що я дивився просто на 4 ілюстрації, і між ними ну, був якийсь зв'язок, який я, в принципі, розумів, тому що я написав ці історії. Але кожна ілюстрація, вона була ну, такою самостійною, вона була вже історією. І просто ці історії були поєднані моїм ну, сприйняттям. І це дуже круто було. Насправді, важливо не просто прочитати історію, а ще її переосмислити і вже використовувати у власному житті, якось у власному досвіді, запам'ятати її. І я думаю, що якраз ілюстратор виконує неабияку роль в даному процесі. Алісо, що зачепило? Чому вибрали саме ось такі фрагменти в цій історії? И какие самые фрагменты, бо мы говорим, а людям не сказали. Да, ну мы сделали несколько иллюстраций. Наверное, сама идея сказки меня больше всего тронула. Яка казка? Про яку казку ви же говорите? Про блакитну зірочку. Блакитна зірочка, да. Тобто є блакитна зірочка і є якась її історія. Є її історія, абсолютно так. Вірно. І мораль. Ну, і мораль. Тому що будь-яка казка має містити мораль. Да. Так. Аліса, що зачепило в історії зірочки блакитної і що захотілося передати на папері? Ну, вообще, как бы история об общении, о связи, как бы, да, между поколениями. Лично я это видела. То есть, так же самое, ты читаешь историю, один человек видит в этом, есть какая-то одна главная мораль, но каждый все равно выносит из истории какую-то такую вот деталь, возможно, которая не была для автора главной, но человека она зацепила больше всего. Лично для меня вот символ вот этой звездочки – это какая-то вот такая мечта светлая, яркая, чистая, которая есть у любого ребенка, у любого даже взрослого. Допустим, у взрослых они могут где-то храниться на чердаке, в каком-то подвале, допустим, и человек уже не помнит о том, что он хотел общаться с другими, хотел мечтать, хотел что-то делать. И когда ребенок, он находит вот эту свою мечту, то зажечь ее – это очень важно, да, чтобы она сияла. И как бы тут еще символ звездочки – это как символ общения, связи. Для меня также это связь между поколениями, допустим, бабушка и внучка. Как часто у нас бывает, да, мы когда вырастаем, мы перестаем общаться с нашими родными, близкими, и как бы мы просто теряем вот эту связь. И люди часто, да, смотрят на небо и начинают о чем-то мечтать, вспоминать. И, допустим, если вы дочитаете сказочку до конца, то вы увидите, что звездочка в итоге оказалась на небе. И смотря на небо, мы можем вспоминать всех тех, о ком мы давно забыли, и прийти и снова поговорить с ними, восстановить какой-то контакт. Ну, это Ничего лично собі. То, что я вынесла. Ви зараз наче якийсь роман переказуєте, а не коротеньку казочку про блакитну зірочку. З таким глибоким підтекстом, глибоким змістом. Ви ще, Женя, пишете казки і англійською мовою, так? Ми їх перекладаємо. Перекладаєте, да, насправді, мова оригіналу – це або російська, або українська, да? Тобто у перших 5 казок колекції це російська, але зараз воно також ми переробили. Я не можу сказати, що переклали, тому що це перероблені прямо казки. Вони українською, так вимагає освітня програма України, і ну, ми не проти, да? Хоча там десь була ідея зберегти оригінал. Але наступні всі казки, які зараз там частина видана, частина ілюструється, тобто там всі вони в процесі, там також близько 5, то вони вже українською, це мова оригіналу. Тобто ми пишемо їх українською. Англійською ми перекладаємо. І чому не пишемо самостійно англійською? Да? Тому що, ну, на наш погляд, ми робимо з точки зору англійської мови екстра продукт. Тобто, ну, це круто. Як діти сприймають? Ви ж для них працюєте? Важко для них. Важко для них, тому що ми задаємо планку таку. Ми задаємо планку таку, щоб діти розуміли текст такий, як розуміють, наприклад, діти в Америці, да, або в Британії, або в світі, де також англійська, може, не основна мова, да, друга, але ну, подається на багато вищому рівні, ніж у нас.
І ми ось таку планку ставимо. І ми кажемо, діти, ну це ціль, да? І, будь ласка, йдіть до неї. Але за цією ціллю є, за метою завжди щось є. Да? І тут є сюжет цікавий, тут є ілюстрації чудові, тут є ну, якийсь інтерактив, да? Можна прийти на читання. І тому дітям стає цікаво. Я хочу це вчити, я хочу цю історію дізнатись про цю блакитну зірочку, наприклад, да, українською мовою. Я хочу її послухати. Потім я хочу, як ми робимо на наших читаннях, ми розбираємо там сталі вирази, прислів'я, приказки якісь українською мовою, і як вони звучать в казці англійською. І це вирази, які по всьому світу вони однакові. Тобто діти в Британії там кажуть так само, як і там в Україні, ну, одну і ту саму приказку, але просто різними мовами, і вона звучить фундаментально. І от таке єднання, тобто не існування меж, да? Ну, і це дуже класно, це дітям дуже подобається. І це мотивує на наш погляд. Да? Ми кажемо, що сьогодні, навіть якщо там, ти трошки не розумієш, да? Ти, якщо ідеально не розумієш, да? Як на англійській мові ну, все буде, да? В нашій касті, то ти можеш українську почитати. А навіть якщо ти погано читаєш, ну, ще, да, то тобі можуть батьки почитати. Послухати. Да, ти можеш послухати. Можна подивитися ілюстрації. Абсолютно. Все одно потім байдуже ти не залишишся. Так, і захочеться дізнатися, що це за родич, чолов'яга у соняхах. Да. Так, що це за така мила, кумедна дівчинка? Да, чому а потім в неї такі ти великі очі? Трошки підростаєш, ти вже, ну, знаєш, англійську краще трошки, і ти читаєш англійську, і це такий челендж. А що я зрозумів зараз англійську? Оу, я згадав, що там було, і це так прикольно. Тобто ми адаптували дуже сильно мову, ми її ну, для дітей адаптували. Тобто вона не складна сама по собі. Просто, ну, на жаль, рівень англійської у дітей не дуже високий, да, в Україні. Але ну, мова доволі проста, і ми її ну, дуже так трепетно, да, як то кажуть, над нею працювали і вичитували, як я вже казав, англійці, і вичитували американці для того, щоб ну, вона прямо була от така, знаєте, казкова, щоб ну, все було круто. Тому ми особисто не пишемо англійською, тому що ми так не зробимо. Над англійським текстом працює команда там з 10 людей, мабуть. Ну, і це неможливо зробити одній людині, якщо це не геніальний письменник. Навіть, я думаю, що якісь письменники, для яких англійська – це рідна мова, все одно у них існують там якісь редактори, у них існують якісь там експерти, які їм поради дають. Тобто там все одно команда, да? А у нас команда просто трошки більше. Дякую. Час спливає непомітно. Я хочу тільки підбити підсумок, подякувати вам за цікаву історію і за власний досвід, яким ви поділилися із нашими глядачами. А підсумок мій такий. Казки, історії, малюнки і Ван Гог. Це та інше. Сьогодні ви дивилися, слухали, спостерігали і навчалися у програмі «Артпростір». Я дякую всім за увагу і прощаюся. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.